Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ». Дякую, що не перемикаєте. Ми продовжуємо програму «Київ Лайф» і традиційно щоп'ятниці ми підбиваємо підсумок тижня, що минає у столиці. Багато чого трапляється, відбувається. І поганого, і хорошого. Про все це будемо говорити у цій студії. Основні теми сьогодні – це і ремонт і утеплення медичних закладів. Торкнемося своєю увагою сфери охорони здоров'я. З'ясуємо, які медичні установи міста вже модернізовані, які лише чекають на оновлення. Поговоримо і про результати роботи громадського бюджету. Щороку кияни долучаються до цього проєкту, втілюють свої бажання, мрії в життя. Як стати учасником, які вже є досягнення, будемо, звичайно, з'ясовувати. Сьогодні у нашій студії Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Мої шанування, пане Миколо. Добрий вечір. 223-0981. Традиційно ми працюємо лише в прямому ефірі, і ви маєте змогу долучитися до нашого спілкування, поставити запитання, висловити свої думки, заразом сказати, що вас турбує, хвилює, адже до спілкування, звичайно, відкриті і максимально будемо відповідати на ваші дзвінки. Що ж, будемо розпочинати, пане Миколо, проанонсував кілька тем. Звичайно, є їх безліч, але ось, можливо, сконцентруємося сьогодні на основних. Глядачі будуть певним чином і задавати тон розмови. Стосовно громадського бюджету, проєкт стає дедалі популярнішим. Люди зрозуміли, що можуть отримати безпосереднє фінансування на ті речі, які потрібні в їхньому районі, в їхньому домі. І цей інструмент вже запрацював. Про основні досягнення. Наскільки зараз кияни обізнані і вміють правильно сформулювати ідею і безпосередньо втілити вже її в життя? Ви знаєте, я б, напевне, не говорив би про досягнення, в першу чергу, а говорив би, напевне, про результати роботи і про те, чого ми досягли спільно. Тому що це якраз громадський бюджет, це такий проєкт, така програма, яка не може працювати виключно односторонньо. Вона в будь-якому випадку має отримувати підпитку зі сторони громадськості. Якщо говорити про цифри якісь, такі цікаві цифри, то я вам хочу сказати, що громадський бюджет 3, бо це вже третій рік у нас відбувається голосування і розігруються проекти громадського бюджету, було залучено близько 2 мільйонів людей, які проживають в місті Києві. Я рахую, що це абсолютний рекорд поки що. Сподіваюся, що в наступному році їх буде набагато більше. Якщо говорити, наприклад, про людей, які долучалися до розгляду проєктів і приймали участь в голосуванні, це близько 500-600 тисяч людей. Там цифра 566 тисяч. Якщо говорити про кількість проголосувавших, то це майже 200 тисяч людей. Ну, комусь, для когось цифри великі, напевно, для когось невеликі ці цифри. Маємо цього року більше тисячі поданих проєктів. Маємо на сьогодні близько 340 переможців. Мене більше турбує, напевно, як заступник, який курує безпосередньо ту роботу у Віталія Володимировича як мера. Тому що мене більше цікавить питання все-таки реалізації цих проєктів, бо вони проходять досить серйозний відбір і голосування потім проходять. Крім того, що вони проходять голосування, мається на увазі, що вони проходять відбір, всі спеціалісти дивляться, можливість чи неможливість їхньої реалізації. І якщо ми вже говоримо, що його можна реалізувати, відповідним чином ми маємо нести відповідальність за це, щоб цей проєкт був відповідним чином реалізований під, відповідно, наглядом громадськості. Ну і тут, даруйте, напевно, варто зауважити те, тому що багато хто думає, що якщо проєкт так перемагає і проходить ось цей такий складний шлях, так, перевірок і контролю, то безпосередньо автору проєкту будуть давати гроші. Тут варто зауважити і ще раз вкотре нагадати, що безпосередньо таких живих грошей, фізичних, так, ніхто не дає. Фінансується безпосередньо сам проєкт, і це як прекрасний такий запобіжник від будь-яких витіків, так? Два запобіжники. Однозначно, переможців проєкту, крім задоволення від реалізації власного проєкту, фінансового зиску не отримують. Отримують тільки задоволення від реалізації власного проєкту і отримують те, до чого вони прагнули. Ми говорили, ми покращуємо простір навколо себе,
свого будинку, вулиці, району, мікрорайону, міста. От вони це отримують. Кошти отримують безпосередньо головний розпорядник коштів. Ми говоримо про бюджетні кошти, це є нормативи, вони абсолютно серйозно зарегульовані в частині їхнього використання. Це і тендерні процедури, і все інше, все те, що пов'язано з бюджетними речами. Реалізація проєктів громадського бюджету, від реалізації проєктів будь-яких інших, не знаю, там, ремонт лікарень, закупівля обладнання в лікарні, ремонт доріг, стадіонів, шкіл, будівництво, садочки, нічим не відрізняється. Єдине, що це ініціатива, так, іде від людей. Так, це ініціатива іде від громадськості. У нас, наприклад, деякі моменти можуть пересікатися. Наприклад, буквально сьогодні була інвестиційна комісія, на якій було знято з розгляду один з проєктів, який виносився як інвестиційно привабливий, це стадіон в одному з районів. Він був знятий, тому що він був реалізований як проєкт громадського бюджету. Зрозуміло. Що ж, громадський бюджет «Києва-2018», переважна більшість проєктів у рейтингу пропозиції для шкіл, дитсадків, дитячих лікарень та інші ініціативи для дітей. Переможці розділили між собою 150 мільйонів гривень. Про найцікавіші, вдалі та не дуже проєкти у сюжеті нашої журналістки Ксенії Лущик. Троєщина, озеро Верхнє Вигурівське. Уявіть лише, це місце до участі в громадському бюджеті було не надто безпечним, навіть кримінальним. Тут був безлад, тут збирались люди випити, покурити у колодця. От. А хотілося зробити цю територію для всіх, для всього населення нашого району. Та й не наливайками єдиними. Місцеві кажуть, ось тут, під деревами, у всіх на очах була шкуродерня. Кафе було чуть вище на горці, а тут був хоздвор. Розводили животних, потім їх вбивали і готували з них пищу. Тут же розділили цих животних. Це був, як називали хазяїва кафе, це був міні-зоопарк. Ситуацію взялися виправити активісти. Їхній проект «Зона відпочинку» торік став одним із переможців та отримав фінансування з бюджету участі. Закупили 18 лавочок зі спинками, 6 лавочок без спинок. Відповідно, кожній лавочці урни, 4 великих мусорозборних контейнера. У одного входу 2 контейнера і у второго входу 2 контейнера. Плани у місцевих активістів масштабні. Хочуть облаштувати зелений театр і зробити зону відпочинку інклюзивною, аби люди з інвалідністю теж могли вільно дістатися мальовничого берега. Громадський бюджет – це замечательний такий проєкт Києва, ну, в принципі, і всієї України. Він реально працює, реально йдуть зміни в и улучшения в жизни, поэтому не нужно бояться, нужно принимать участие. Отримати гроші на свій проект просто. Потрібно сформулювати ідею, розрахувати бюджет, заповнити заявку на сайті і чекати, допоки за ваш проект проголосують кияни. Гроші виділять на ті з ідей, які наберуть найбільшу кількість голосів. Як, наприклад, трапилося із скейт-парком. Тут на його місці було сміттєзвалище і автостоянка. 2017 року це місце мало такий вигляд. Нині ж тут єдиний на лівому березі модний скейт-парк. Ну, ми виграли лише тому, що об'єдналась і громада району, яка хотіла бачити тут таке місце спорту, і скейтери, ролери, тобто вся громадськість, вся молодь, особливо останній день голосувала. Останній вечір вони розуміли, що скейт-парк пролітає. За буквально 3 години ми зібрали більше 100 голосів, тобто всі включили. Діти ганяють із задоволенням, кажуть, це навіть краще, ніж за компом сидіти. Я катався минулим літом на вулицях. Искал там разные препятствия, но сейчас построили скейт-парк, а я решил тут кататься. Есть разница, на улицах нет таких препятствий, а в скейт-парке есть рампы. Можно покататься на рампе. Катался я на улице, у нас место есть, мы там всегда катаемся. Там не очень безопасно. Там у нас бровка, мы типа с ней прыгаем со ступенек. А тут рампы, тут можно в ночь делать. Наш телеканал також цьогоріч взяв участь у громадському бюджеті Києва. І не дарма. Містяни підтримали наш проект і тепер на базі телеканалу «Київ» відкрить безкоштовну медіашколу. Це проект для тих, хто бачить своє майбутнє професійне в журналістиці і хто хоче
опанувати ази професії журналістики, ну і ведучих. Навчання буде проходити приблизно 3 місяці. Ми запрошуємо до участі всіх, там буде тестове завдання. Кожен, хто пройшов це тестове завдання, безкоштовно буде навчатися. Є, на жаль, ситуації, коли гарні проекти страждають через недобросовісне виконання. Так трапилося із реконструкцією футбольного поля на Троєщині. Серед бетонних гігантів багатоповерхівок цей клаптик, нехай штучний, але трави мав стати порятунком для дітлахів. Насправді ж, через недобросовісного підрядника стадіон виходить зовсім не таким, як задумували автори проекту. Ксенія Лущик, Наталя Білогурова, Андрій Ніконов, Київ, Лайв. Ну, більш детальніше про цей стадіон розповість моя колега, журналістка Вікторія Кісельова. Вона перебуває зараз саме там, з нами на зв'язку. Вікторія, вітаю. Отже, тобі слово, прошу. Так, добрий день, студія. Дійсно, зараз я перебуваю біля цього самого поля. Хочу сказати, що це поле будувалося для 2 шкіл, для 300-ї і 301-ї школи. Тобто тут, на цьому полі, мають грати учні аж 2 шкіл. Цей проект виграв громадський бюджет, на нього виділили 2 мільйони гривень. Як я вже спілкувалася з авторкою проекту, коли вибирали підрядника, першого підрядника обрали, і там не все було добре з документами, і від цього підрядника відмовилися. Потім вибрали іншого підрядника. Нібито все було добре, але тоді, коли вже почали будувати цей майданчик, виявилося, що і цей підрядник не дуже добросовісний, адже саме ще при будові цього майданчика вже були певні проблеми. Зараз маємо можливість поспілкуватися із авторкою проекту, мамою дитини, яка ходить у 300-ту школу. І от вона нам детальніше розповість, які ж проблеми були на періоді будування. Прошу, Ауріко, розкажіть, які були проблеми, чому так сталося і як ви плануєте вирішувати цю проблему? Дякую, добрий вечір. Перше, коли почалось будівництво цього футбольного майданчика, ми стикнулися з першими проблемами, тому що була невідповідність кошторису, були завезені невірні фракції, не такого розміру, як необхідно. І верхньої фракції мілкої, яка зараз вже є на стадіоні, це дуже добре, її не було спочатку. Я, як небудівельник, не могла оцінити якість робіт, якби полагалась на технагляд, який був назначений за цим стадіоном. Візуально, коли я вже побачила проблеми, це висота паркану. Паркан був метрової висоти, що є взагалі неприпустимим. В кошторисі висота паркану була 3 метри. Підрядник зробив її метр. На мої зауваження і дорікання ніхто не реагував. Лише після чисельних скарг у всі інстанції можливі якось вплинули, лише такими речагами на нього вплинули. Він доварив цей паркан. Зараз, якби, це вже нормальний паркан. Ми визвали, я звернулася до громадської бюджетної комісії, запросила свого колегу Олексія Тихонова, який спеціалізується на будівництві таких стадіонів. Він оцінив роботи, це було десь 3 тижні тому, вказав підряднику на недоліки. Зараз підрядник каже, що всі ці недоліки виправлені, але я візуально змін особливих не бачу і хотіла би все-таки спиратись на оцінку незалежного аудиту. Тобто чекаю, мені обіцяли, що все-таки приїдуть спеціалісти, які оцінять якість виконаних робіт. Дякую, Ауріко. Ось така ситуація, як ми можемо зрозуміти, що підрядник каже, що у договорі не прописано, що він має якось довиконувати якісь роботи. Тобто робота не довиконана, але в договорі цього не написано. Як вирішувати цю проблему, автор проекту Ауріко не знає. Саме погане те, що на цей майданчик розраховують діти 2 шкіл, і як ви бачите, вони вже граються, не можуть не гратися, тому що зелена травичка, вони всього цього чекали. Але
ми бачимо, що поруч ще також є для добудівництва, тобто матеріали для будівництва. Як буде вирішуватися проблема далі, поки що невідомо. На цьому вся студія. Зрозуміло, Вікторія, дякую тобі. Вікторія Кисельова була з нами на зв'язку. Ну, ось що стосується підрядників, так згадали про нього. У мене одразу асоціація з дорогами. Нещодавно так з Віталієм Кличком спілкувалися, і він вкотре наголосив, так, неякісне виконання доріг, є гарантія 5 років. Щойно щось трапляється, підрядник власним коштом виправляє все. Тут ось стикнулися, так, зовсім інша ситуація, недобросовісні підрядники виявилися. Як власне її виправити, як бути? Будь ласка. В першу чергу не платити кошти за неякісну роботу, що і відбувається зараз з підрядниками. Він хоче, він чи не хоче, прописано чи не прописано, він однозначно буде дороблювати ці роботи, які потрібно для реалізації цього проєкту. Я би хотів сказати, що це, напевно, така більш комплексна проблема загалом по місту, враховуючи те, що місто останні кілька років досить активно розвивається і будується. Ми на сьогодні відчуваємо реальну нестачу професіональних робочих рук для того, щоб робити ті роботи, які потребують Київ. Це стосується і доріг, і ремонту спортивних майданчиків, і парків, і скверів. І тому контроль, якраз якщо ми говоримо про громадський бюджет, контроль якраз зі сторони громадськості відіграє тут досить важливу і правильну річ. Вони зацікавлені в реалізації того проєкту в такому вигляді, який вони його собі бачили. Можливо, це не зовсім далий приклад, тому що, ну, дівчата там не знають, яке має бути там покриття на футбольному полі. Але разом з тим ми однозначно проконтролюємо і контролюємо на сьогодні якість і повноту виконання всіх проєктів по громадському бюджету. Я коротко про це почав говорити, так. Що це наша задача. Це для нас, якщо ми вже входимо в процес робіт по виконанню проєктів громадського бюджету, у нас не має бути якогось іншого результату, чим якісна реалізація цього проєкту. Дуже дивно, що ось ви кажете, що не вистачає робочих рук. Здавалося б, Київ, так, столиця України, сюди їдуть і навчатися, і працювати, і вищі зарплати, відповідно, кращі інфраструктурні умови. Ну, здавалося, в столицю мають їхати так найкраще для того, аби заробляти гроші. Невже бракує дійсно рук робочих? Ну, ми можемо пожартувати на цю тему. Я ж сказав про нехватку якісних робочих рук, а не про нехватку робочих рук. Ну, на жаль, у нас є і відток кращих кадрів. Є, звичайно, трудова міграція, ми від неї ніде не дінемося. Я просто зауважу на те, що ми за останні кілька років достатньо вагомо збільшили кількість проєктів інфраструктурних, які потребують залучення робочих рук. Ми ж то, коли говоримо про те, що навіть коли залучаємо, наприклад, іноземні компанії, ми все рівно говоримо, що ми ж хочемо, щоб тут були робочі руки. Тобто набирайте наших фахівців, набирайте мешканців міста, набирайте, щоб і податки залишалися тут. Зрозуміло. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий вечір. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Прошу. Добрий вечір. До вас одне запитання, якщо ви можете, дайте відповідь. Скажіть, будь ласка, чи передбачено новим бюджетом, який буде прийматися, чи вже прийнятий, реконструкція та очистка Голосіївського парку та, зокрема, озера в Голосіївському парку, яке знаходиться біля метро Голосіївська? Дякую за відповідь вам. Почули, спасибі. Почули, я вам, якщо ви залишили координати, ми вам дамо відповідь точну, ну, буквально протягом наступного тижня. У нас є проблема з Голосіївським парком лісом, тому що це, по великому рахунку, державний заповідник. Але якраз те, що стосується якраз цього озера, це комунальна земля. І я знаю точно, що на нього є розроблений передпроект його благоустрою. Чи він попаде в перелік тих парків, які будуть реалізовуватися в 2019 році, я зараз сказати не можу, тому що це мають сказати безпосередньо фахівці. У нас якраз зараз і йде
набір проєктів, які будуть включені для фінансування в 2019 році. Ну що ж, обіди в 29-й школі тепер гарячі. Раніше дітям подавали холодні страви, адже в старшій шкільній їдальні не було можливості зберігати їжу гарячою. Повністю оновили обладнання харчоблоку. Вдалося завдяки це зробити громадському бюджету і активній позиції батьків. Як це відбувалося, бачила наша журналістка Наталка Білогурова. Три новенькі багатофункціональні електроплити, два великі сучасні холодильники з морозильними камерами, м'ясорубки, овочерізки, ножі, столи і продумана до деталей лінія роздачі харчів. Все це з'явилося в 29-й школі завдяки тому, що торік батьки подали свій проєкт до громадського бюджету і перемогли. Не завжди знаходиться відразу фінансування. Зрозуміло, що шкіл багато і всім необхідно приділити увагу. І я дуже вдячна, що наша мама Ірина Лісовиченко, в неї народилася ідея аж двох проєктів. Гаряча їжа для учнів школи 29 і ляльковий театр. Обидва проєкти пройшли в ГБ-2, виграли і вже реалізовані. Чому ми дуже раді. Раніше, аби поїсти гаряченького, до їдальні треба було бігти. Чи не після першого уроку, розповідають учні. Тож найбільше радіють появі мармітів – ємностей, які зберігають страви гарячими. У нас є гуляш, у нас є рис, є котлети курині. І є у нас запіканка. Нам не треба бігати з цими кастрюлями туди, то розігрій, то постав сюди. А так ми на місці, у нас ще є марміти для перших блюд, для третіх блюд, то не треба тягатися туди-сюди, у нас завжди тепле в нас. Кухня стала теплою, затишною. Ти заходиш як ось в домашній кухні, як не наче вдома. Попіклувались не лише про гарячу їжу для дітей, а й про гарячу воду. В їдальні встановили бойлера, і тепер рученята діти миють у гарячій водичці. Громадський бюджет – це ідеальний інструмент для людей, які хочуть реальних змін у житті міста. Будь-хто може запропонувати свій проєкт. І якщо кияни проголосують «за», влада виділить гроші на його реалізацію. Голосування за гарячі обіди у 29-й школі об'єднало громаду. Вся моя сім'я голосувала. У нас класний керівник-психолог, вона нас всіх згуртувала, ми всі разом, всім класом стали, проголосували, всі наші родини також проголосували. Ми дуже хотіли, щоб цей проєкт реалізувався. Це було все, що тільки могло бути, і листівки, і особисті розмови, і смски, і фейсбук, і вайбер, і месенджер. Мене за мою активність вайбер заблокував. Що я спам надсилаю. Вдалося, змогли на рідні, друзі, знайомі друзів, колеги по роботі. Все, що можна було, всі ресурси були задіяні. Громадський бюджет не лише об'єднує людей. Втілені у життя проєкти надихають на нові звершення. Я вражений тим, що все-таки винайшли цей проєкт, тому що він дуже допомагає витрачати кошти саме на те, що потрібно зараз, в даний момент. Ти сам рухаєш прогресом. І мені найбільше для мене цікаво щодо спорту. І, на мою думку, я б покращив стан спортивних майданчиків. Наталія Білогурова, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Що, шановні глядачі, будемо продовжувати. Власне, хотів проанонсувати, що о 20:00 сьогодні традиційно щоп'ятниці інтерв'ю з очільником столиці Віталієм Кличком. Говорили з ним і про старт опалювального сезону, і про гарячу воду. Дійсно, питання наболіло. Хотілося б сказати, традиційно накипіло, але наболіло. Утім, воно вирішується. Більш детальніше вже дізнаєтеся незабаром. Так само це і будівництво Подільсько-Воскресенського мосту, і важливі речі для життя міста. 20:00, не пропустіть, ми ж будемо продовжувати. Отже, щодо бюджету, участі, вже це третій, вже щороку збільшується фінансування. Наступного року планується так само збільшення і залучення ще більшої кількості проєктів і людей. Я не знаю, як на рахунок збільшення. Я думаю, все-таки ми маємо говорити більше про якість проєктів. Угу. В цьому році 340, нам їх на наступному році потрібно реалізувати, оформити і реалізувати. Ну, я думаю, що сума буде не менше, ніж 150 мільйонів, так як в цьому році. Можливо, зараз більше ходить розмова про
можливість чи бажання змінювати положення про громадський бюджет, треба досить серйозно до таких речей підходити, тому що правила гри міняти, напевно, під час уже самої гри не зовсім потрібно. Ну і моя думка абсолютно, що це має бути виключно громадський бюджет. На нього якомога менше мають мати впливу якраз політичне забарвлення. Тобто ми маємо бачити такі проекти, які ми бачили зараз. Тобто дитячий майданчик, там їдальня, кусочок парку, якраз тих людей, які там проживають. Ну що ж, зараз зробимо коротеньку рекламну паузу, після цього повертаємося і будемо продовжувати. Дякую, що не примикаєте канал Європейського міста. Нашим глядачам нагадаю, що Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, у нас сьогодні в гостях. П'ята частина міського бюджету йде на фінансування медичної галузі. За 4 роки в Києві реконструювали та відремонтували 30 відділень у різних лікарнях міста. Ще 20 відділень планують відкрити після капітального ремонту цього року. Сьогодні Віталій Кличко перевірив ремонт і нове обладнання в центрі Академія здоров'я людини. І як тривають ремонтні роботи у відділеннях у Київській міській клінічній лікарні номер 1. Зовні будівля першої клінічної лікарні залишається непривабливою, адже збудована за радянських часів, вона десятки років залишалася без ремонтів. Але останнім часом зміни тут відбуваються кардинальні. Сьогодні повним ходом йде реконструкція ще на 2 поверхах. Тривають роботи в операційному відділенні та рентгеноендоваскулярної хірургії. В планах і гібридна операційна, в якій можна проводити унікальні для України операції на серці. Ангіографічна установка, яка в цьому році обов'язково буде впроваджена в роботу. І це дозволить якісно змінити рівень надання сучасної допомоги кардіологічним хворим киянам. Тобто невідкладну допомогу з приводу гострого коронарного синдрому будуть надавати на самому сучасному європейському рівні. На операційне біля 100 мільйонів гривень було виділено. Ремонтні роботи йдуть. До нового року ми вже будемо відкривати нові операційні відділення. Київський міський медичний центр Академія здоров'я людини, який функціонує на території лікарні, сьогодні хизується новеньким ремонтом і сучасним обладнанням. Центр має акушерсько-гінекологічний профіль. Тут облаштували надсучасні операційні та реанімаційні зали з високотехнологічним обладнанням та медичною технікою. В палатах створили комфортні умови для пацієнтів. Що ми можемо підняти? Головний кінець підняли. Потрібно незручно – опустили. Потрібно нам ніжки опустити – опустили. Пульт керування як загальний, так і для зручності пацієнта біля голови. Коли людина обмежена в рухах, вона може собі, маючи незручності в кроваті, змінити своє положення без додаткової допомоги. На ремонт цієї лікарні витратили 160 мільйонів гривень. Це і ремонт, і обладнання, тобто це дуже коштовні речі, і медичне обладнання не таємниця, що коштує достатньо дорого. Щороку в першій міській лікарні лікується близько 30 тисяч пацієнтів, 12 тисячам з них роблять операції. Усі лікарні столиці мають бути сучасними і комфортними, ставить собі завдання міська влада. Цього року на галузь охорони здоров'я з міського бюджету виділили 9 мільярдів гривень. Це на 600 мільйонів більше, ніж в минулому. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Що ж, будемо продовжувати. Ну, власне, освіта, медицина – це такі пріоритетні галузі для міста. Неодноразово наголошував на цьому Віталій Кличко. Побували ви сьогодні разом з ним, інспектували, власне, цю лікарню. Ну, правда, ось допоки йшов сюжет, я вам говорив, що ну, я особисто такі речі бачив в фільмах, коли і піднімається це ліжко, і все. Не надзвичайно необхідні і все сучасне для пацієнтів. Які зміни ось ще відбулися там? І загалом, ну фактично, ось так мають виглядати майже всі лікарні. Але, звичайно, попри фінансування величезне, завжди коштів не вистачає. Адже і технології, і ціни. Будь ласка, пане Микола. Дві складових, можливо, навіть більше.
Перше, це 30 тисяч пацієнтів в першій лікарні, це тільки в Академії здоров'я 30 тисяч пацієнтів і 12 чи 16 тисяч операційних втручань. Насправді, перша лікарня обслуговує близько 500 тисяч пацієнтів, і там цифри зовсім інші. Це одна з, напевне, з найбільших лікарень, яка є в місті Києві. Якщо говорити загалом по лікарням, по змінам, у нас, напевне, не залишилося жодного лікарняного закладу, де би ми не почали проводити якісь роботи з однієї сторони, або заміну того чи іншого обладнання, необхідного для лікування пацієнтів. Немає таких закладів, їх точно. Якщо говорити про зовнішній вигляд, що починався загалом сюжет, деякі лікарні ми змінюємо і зовнішньо, і я сподіваюся, ви мали всі можливість бачити вже оновлену там 12-ту лікарню, так. Мають можливість бачити зараз закінчення робіт в другій дитячій лікарні, яку ми в минулому році відкрили одне відділення, зараз там йде масштабні роботи. Причому, що цікаво, ну, вони створюють незручності великі для відвідувачів. Ми ж не закриваємо лікарню, тимчасові, так. Але разом з тим ми практично не отримуємо скарг, практично не отримуємо скарг від того, що там вхід закритий, зайти треба з іншої сторони. Ну, але окрім зовнішнього вигляду, відповідно, ці медичні установи і модернізуються, так, і вони стають енергоефективними, так само, як і школи. Фактично, це інвестування в енергомодернізацію, це ще й інвестування в економію в майбутньому. Абсолютно. Ну, якщо ви звернули увагу в сюжеті, наприклад, там замінені всі вікна. Так. Ми розуміємо, що це найбільше втрати тепла, це вікна і дахи. От у нас дахи і вікна практично кругом замінені в лікарняних закладах. Прийде час, бо це кошти, і ми зробимо і відповідні і фасади. Але якщо говорити про медицину загалом, от там говорили про складні операції, я буду просто проводити аналогію. Ми були виділили кілька пріоритетів. У нас перший пріоритет – це був дитинство. Чому ми багато говорили, наприклад, про першу лікарню дитячу, про другу лікарню, про пологові будинки. Ми от сьогодні розповідали Віталію Володимировичу про те, що ми дійшли вже до технологій, які в світі вони є звичайними. Зараз у нас в п'ятому пологовому будинку і в сьомому будуть проводитися операції на дітях, які ще проводяться операції дітям, які ще не народилися, для того, щоб дати їм можливість жити. Для світу це нічого надзвичайного в цьому вже немає. Для нас це новина. Ми в цьому році вперше за всі роки незалежності закриємо, бо зараз йдуть якраз підготовка і будуть проводитися операції. Ми, я сподіваюся, в наступному тижні з'їздимо до приміщення з увагою, подивимося, поспілкуємося з мамами і з дітками. Ми закриваємо питання кохлеарних апаратів. Тобто ми даємо дітям, у нас була черга близько 30 чоловік. Ми в минулому році закрили 8, позаминулому 2 чи 4. І в цьому році повністю закриваємо чергу, даємо цим можливість цим дітям стати повноцінними членами суспільства, чути, розмовляти, соціалізуватися. Але це вже говоримо про дітей, які народилися. Знову ж таки, всі пологові будинки обладнані на сьогоднішній день скринінгом слуху і зору. Те, що дає можливість на ранній стадії виявити проблеми з слухом і зором у дітей, відповідним чином провести всі заходи для того, щоб вони жили, були здоровими. Це якщо говорити про дитинство. Так. Якщо говорити, наприклад, про першу лікарню. В минулому році ми в Олександрівській лікарні відкрили кардіовідділення. Зараз там неврологічне відділення відкриваємо. Кардіологічне відділення відкрили. Тепер перші лікарні. Найбільша смертність на сьогоднішній день і причиною інвалідності в місті є серцево-судинні захворювання. Тому ми створюємо таку мережу таких відділень по місту для того, щоб як можна швидше пацієнта з такою хворобою довести до лікарні, для того, щоб надати йому шанс на повноцінне життя в подальшому і, ну, з одної сторони, з іншої сторони, просто зберегти йому життя. Але це вже ми говоримо про тих людей, яких спіткала вже ця доля і їх вже забрала швидка. Ну, буквально до кінця року в кожному КДЦ будуть відкриті кабінети для того, щоб можна було провести скринінг на сердечні захворювання. Там буде перевірка серця під нагрузкою. Це не такі великі затрати, просто це створюється вертикаль і правильні підходи до, в першу чергу, збереження здоров'я. Тому що для моєму розумінні система медична система, вона має в першу чергу дбати про запобігання захворювання, ну і у їхньому вже наявності їх відповідним чином лікувати. Отак пане... ми і будуємо всю лінійку. Пане Миколо, на зв'язку зараз зі студією Оксана Цибуля. Зараз вона
поруч з приміщенням Київського міського консультативного діагностичного центру. Оксано, вітаю тобі. Прошу, ти в ефірі. Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо біля міського консультативного діагностичного центру, який обслуговує все місто. Ці будівлі 30 років, і зараз тут тривають роботи з утеплення та облицювання фасаду. Востаннє тут був ремонт 10 років тому, але роботи були зроблені лише частково, а цьогоріч виділили рекордну суму з міського бюджету, це понад 7 мільйонів гривень, але тендери відмінялись аж двічі. І чому, розкаже директор центру Тетяна Савченко. Тетяна Семенівна, розкажіть, будь ласка, чому відміняли тендер? Ви знаєте, хочу сказати, ви дійсно сказали, що виділена дуже велика сума, і ці кошти були заплановані ще на початку року. Ми з травня почали проводити торги, але ми видвинули дійсно дуже жорсткі умови для того, щоб правильно був зроблений фасад. І двічі торги відмінялись, тому що фірми, які виходили, вони повністю не відповідали нашим вимогам, які ми видвинули. І тільки на третій раз ми, дякуючи Богу, що провели ці торги. І ви бачите, за 10 днів скільки зроблено вже роботи. Розумієте, ми видвинули такі умови, тому що треба спочатку було повністю зробити геодезичну зйомку, тобто вирівняти повністю цей фасад, який простоює вже 30 років. Після цього треба було зробити кронштейни. Зараз бачите, жовтим – це іде прокладка мінвати. А ось уже бачимо чорний – це повітря дув, називається так. Тобто, щоб не пропускали холодне повітря. Після іде профнастіл металевий. Він теж уже зроблений в деяких частинах. А після цього тут тільки буде вже повністю профнастіл облицювальний йти. І будуть зроблені відкоси. Ви знаєте, я дуже рада, що нам виділили, я дякуючи Департаменту охорони здоров'я, Київської міської державної адміністрації, і якщо ви бачите, от за цими матеріалами знаходиться пандус. Пандус – це для інвалідів, щоб вони могли чітко заїхати і пройти дослідження. Пандус теж буде оновлений. І я хочу сказати, дійсно, що 2018 рок – це саме, наверное, найкращий рік за всі 30 років. Дякую вам, Тетяна Семенівна. Наразі в мене вся інформація, студія. Дякую. Я думаю, що Тетяна Семенівна могла б розповідати ще навіть не цілий ефір про свій медичний заклад. Оксана Цибуля була з нами на зв'язку. Пан Микола Хвилинка, у нас залишається, щоб підбити підсумок. Прошу, будь ласка. Знаєте, насправді багато робіт робиться на сьогодні по місту, в тому числі з термосанацією. Тому мені дуже приємно, це головний лікар діагностичного центру, яка працює там, напевне, мінімум років 15-20, і от вона так от відзивається про ту роботу, яка робиться. Знову ж таки, не до теми, але до попередньої теми, це про якість виконавців робіт, і це дуже добре, що є керівники, які дивляться, вибирають якісного підрядника, тому що вони хочуть якісної роботи виконаної. Ну, це таки один з прикладів, таких прикладів по місту, по ремонту, по термосанаціям, по обладнанню. Це десятки, напевно, до сотні об'єктів на сьогоднішній день йде одночасно. Ну, і з огляду про таку кількість об'єктів і власне, і технології, хотілося б поговорити, але час, на жаль, вичерпано. Я вам дуже дякую за участь у програмі. Сподіваюся, наступного разу зможемо охопити ще більший спектр тем. Спасибі, що знайшли час. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був гостем програми «Київ Лайв. Підсумки». Наступного разу, а це вже у вівторок, 16 жовтня, будемо говорити про таке. Як заробити більше і менше втратити? Легко, можна просто навчитися фальсифікувати продукти. Зробити невідомо що цукерки, продавати апельсиновий сік лише з ароматом апельсину, а сметанний соус спокійно можна продавати замість сметани. Що ми їмо і як відрізнити фальсифікат від якісного продукту? В першій частині «Київ Лайфу» ми створимо свій рейтинг фальсифікатів.
В дитячому садку на Троєщині нещодавно затримали злодія. Чоловік за допомогою викрутки відкрив двері і вкрав побутову техніку. Тож про те, чи захищені і ким наші школи і дитячі садки, з'ясуємо в другій частині нашої програми. А на фінал про тепло і лічильники. Кабмін нарешті дозволив ставити їх у старих будинках. Про це вже наприкінці. За лічені хвилини новини. Олексо, ще раз вітаю. Про що піде мова? А мова піде про таке. Понеслось пальне по трубах. Нафтогаз почав постачати енергоносії столиці. Коли з кранів потече гаряча вода? Рвуться вгору, як бамбук, ціни на бензин. Чи довго катуватимуть українських водіїв своїм ростом? Двері фаршировані тютюном. Контрабандист Невдаха під носом митників спробував провести до Ізраїлю десятки тисяч пачок цигарок. Про все це за лічені хвилини. Не перемикайте. Понеслось пальне по трубах. Нафтогаз почав постачати енергоносій столиці. Коли з кранів потече гаряча вода? Рвуться вгору, як бамбук, ціни на бензин. Чи довго катуватимуть українських водіїв своїм ростом? Двері фаршировані тютюном. Контрабандист Невдаха під носом митників спробував провести до Ізраїлю десятки тисяч пачок цигарок. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. НАК «Нафтогаз» почав постачати газ столичному комунальному підприємству «Київтеплоенерго». Про це повідомила прес-служба компанії у Твіттері. Нагадаю, два дні тому Господарський суд Києва затвердив мирову угоду між «Київтеплоенерго» та «Нафтогазом», предметом якої стали боргові зобов'язання, що мають джерела для компенсації, наприклад, заборгованість споживачів. Штрафи та пеня списані і не є предметом мирової угоди. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, після відновлення газопостачання необхідно ще як мінімум 5 днів, аби запустити систему теплогенерації. Тож орієнтовна гаряча вода в оселях киян може з'явитися 17 жовтня. Через посилення вітру розмухуються осередки тління на технічній території 6-го арсеналу біля Ічні. Внаслідок цього дещо зросла інтенсивність вибухів залишків боєприпасів, розкиданих на території складів. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. Заходи з ліквідації наслідків надзвичайної події тривають. У ДСНС інформують, що від вибухівки рятувальники очистили 3 школи та 3 дитсадки, будинок для людей похилого віку та майже 1700 домогосподарств. А від початку робіт у 10 населених пунктах сапери вилучили понад 570 вибухонебезпечних предметів. Кількість осередків змінюється. Спочатку було 6, потім стало 3. Вчора, наприклад, на вечір піднявся вітер, да, починає роздувати, сьогодні може бути вже 8. Тому тут оперативна обстановка міняється кожні півгодини. Роботи з розмінування на території 6-го арсеналу виконують 15 груп розмінування Збройних сил України. Планується підвищити потенціал цих груп ближайшим часом до 20. Організована взаємодія з Національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій, з Національною гвардією щодо виконання цих робіт. Навколо території арсеналу працюють 21 група розмінування від Державної служби надзвичайних ситуацій. Тепер до війни на Донбасі. Сьогодні від 7 ранку до 6 вечора російські окупанти 13 разів порушили режим припинення вогню. При цьому тричі застосували заборонене озброєння. Наші опорні пункти поблизу Новолуганського бойовики обстріляли з артилерії калібру 100 мм та БМП. А по позиціях біля Троїцького та Світлодарська противник застосував міномети калібру 82 мм. Також ворог відкривав прицільний вогонь по низці наших позицій з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А втрат серед українських бійців немає. Деяким з них немає ще й 10 років, а вони вже знають, що таке війна і те, що рідну країну потрібно захищати. Упередень свята наймолодших учнів військових класів 23-го ліцею Києва урочисто посвятили у кадети та вручили погони. Майбутні офіцери дали клятву, в якій обіцяли любити і захищати Україну, а ще навчатися, аби достойно її представляти. У мене було дуже сильне хвилювання, я просто не міг емоцій, так, ну, ось таке. Я просто, нема слів в мене навіть. Ми майже кожного дня тренуємося на плаці, вчимося марширувати, і от
До параду ми готувалися за декілька тижнів. Після обіду, у нас обід в 3 години, півгодини ми їмо, а потім десь до 5 маршируємо. Осінній призов набирає обертів. Цього року він триватиме до 30 грудня. Набрати на строкову військову службу в Києві планують 8 сотень людей. При тому, що загалом у столиці 57,5 тисяч чоловіків від 20 до 27 років підлягають призову. Майже 34 тисячі з них, це 60%, намагаються ухилитися. Станом на 11 жовтня у нас відправлено до війська 114 громадян. Призивний пункт зараз працює, тобто прибувають призивники, вони призначаються, проходять медичну комісію, призначаються команді, здійснюється відправка. Якщо ми аналізуємо призов, який був восени, призов минулорічний, і то, та ситуація, яка в нас складається зараз, то дуже складно. Дуже багато людей переховується. В умілих руках двері можуть перетворитися з предмету інтер'єру на сховок для перевезення контрабанди. В Борисполі затримали українця, який ховав понад 27 тисяч пачок цигарок у каркасах 30 дверей, що віз на продаж до Ізраїлю. Як повідомили у Державній фіскальній службі, торгову операцію наш земляк планував здійснити з мінімальним ризиком для податків. Він оформив продаж через власний ФОП. Адресатом вантажу мала виступити ізраїльська фірма. А втім, українські митники вилучили товар. Вартість пачки цигарок у Тель-Авіві становить близько 10 доларів. Щодня на кілька копійок дорожче. Вартість автомобільного пального росте в Україні із неприємною регулярністю протягом кількох місяців. У чому причина і які прогнози вартості бензину, розбирався Богдан Бур'яненко. З 32 до 35 стали АЗС. Щодня нові цінники на бензин. Зростати вартість палива почала з кінця серпня. Долар додав 2 гривні в курсі, і це призвело до подорожчання на 1,5 гривні основних нафтопродуктів. У вересні ця естафета була вже підхоплена світовим ринком нафти, і за вересень та половину до першої декаду жовтня ми отримали ще 15% підвищення цін на нафту. Падіння курсу національної валюти на 1 гривню – це більше 80 копійок до кожного літра, пояснюють експерти. Бо ж більшість нафтопродуктів привозять із-за кордону і купують їх за долари. Тож вартість палива прямо залежить від валютних коливань. Аби зменшити це, фахівці пропонують перевести національний акциз на бензин з євро на гривню. Лучше бы, чтобы акцизы были в гривне, да, это вот как раз вот тот момент, который бы существенно как бы сдемпфировал бы вот эти вот колебания, да, потому что ну, мы бы зависели только от внешнего рынка. Ще однією з причин здорожчання бензину деякі експерти вважають змову між мережами АЗС. Монопольна змова, вона дійсно є, тому що ми бачимо, як на найкрупніших мережах МЗС ціни однакові з точністю до десятих копійок. Тобто це говорить про те, що нафтотрейдери все-таки домовляються. Ситуація на паливному ринку змінюється. Кілька днів ціни на нафту у світі падають. Тож експерти вселяють надію, слід очікувати зниження вартості бензину і у нас. Я думаю, що наступного тижня буде зниження у межах 1 гривні за літр, а згодом, якщо ця динаміка падіння світових цін збережеться, то я думаю, що буде і додатково мінімум ще 50 копійок. Також має здешевшати і дизель. Щоправда, на нього ціни знизяться менше, запевняють експерти. Богдан Бринко, Володимир Пішаков, телеканал Київ. П'ята частина міського бюджету йде на фінансування медичної галузі столиці. За 4 роки у Києві реконструювали та відремонтували 30 відділень у різних лікарнях міста. Ще 20 планують відкрити після капітального ремонту у цьому році. Сьогодні Віталій Кличко перевірив ремонт і нове обладнання у центрі Академія здоров'я людини і як тривають ремонтні роботи у відділеннях у Київській міській клінічній лікарні номер 1. Щороку у першій міській лікуються близько 30 тисяч пацієнтів і проводять 12 тисяч оперативних втручань. На її базі створені унікальні клініки та центри з універсальними операційними. До кінця року планують відкрити і нові відділення. Плануємо взагалі зробити гібридну операційну і робити в ній гібридне оперативне втручання. Тобто такі втручання, які можливо робити виключно з допомогою ангіографічної установки, ангіографу. Тобто відкриті плюс рентгеноваскулярні втручання. Є такі і в світі це... На сьогоднішній день вже давно пройдений етап. У нас в країні, на жаль, взагалі такого досвіду
поки що немає. На операційне біля 100 мільйонів гривень було виділено. Ремонтні роботи йдуть. До нового року ми вже будемо відкривати нові операційні відділення. Ну і кілька слів про спорт. Збірна України готується до ігор, не скорених у Сіднеї. Сьогодні спортсмени проводили останні тренування перед відльотом до Австралії. Робили вони це не самі. До них приєднався співкапітан збірної Канади, який торік вже отримав досвід змагань. Про підготовку наших нескорених у сюжеті Вадима Ярошенка. Вона помітно хвилюється, однак намагається не піддаватися емоціям. Майя – єдина дівчина у команді. Ветерана ТО була у трьох добровольчих військових формуваннях. Неочікувано для себе пройшла відбір до збірної «Стрілятиме з лука». Для мене була моя участь дуже складною. Насправді я доклала надзвичайно велику кількість зусиль. І коли я отримала там перемогу, це була, напевно, найсолодша перемога за останні роки. Разом з іншими збірниками Майя представлятиме Україну на змаганнях нескорених у Сіднеї наприкінці жовтня. Стати найкращими наші спортсмени спробують у велосипедному спорті, греблі на тренажері, плаванні, стрільбі з лука, легкій атлетиці та пауерліфтингу. Я хочу виступити краще, ніж рекорд того року, бо 178 кілограмів. Я хочу пожати більше. Хочу перемогти і отримати медалі для своєї збірної. Я за час я зміг стати КМС-ом серед здорових і майстром спорту серед інвалідів. Свою майстерність у веслуванні на тренажері відточує Юрій. Він служив у 54-му окремому розвідбатальйоні. У березні 2016-го хлопець під час евакуації поранених підірвався на міні та втратив ногу. Саме спорт став для нього найкращою реабілітацією. Дізнався, що Україна буде брати участь в Invictus Games, також подав свою заявку. Тобто в минулому році теж прийшов в збірну, але був в складі резерву. В цьому році, мабуть, зміг трохи покращити свої результати, вже попав в основу. На останніх тренуваннях до українців приєднався співкапітан канадської збірної, який змагався в іграх нескорених торік. Саймон Мею став першим військовим Канади, який після ампутації продовжив службу в зоні бойових дій. Приїхав до України підтримати наших спортсменів. У вас, без сумніву, кремезні хлопці. Збірна України дуже добре виступає, особливо у плаванні та пауерліфтингу. Хоч це і нова команда, вони спробують показати найкращі результати. Але головне не виграти медалі, а неймовірні люди, які захищають вашу країну. І те, що після поранень вони не здалися. До далекої Австралії за нагородами помандрують 15 таких неймовірних і нескорених спортсменів-ветеранів. Четверо із них – кияни. Цього разу при відборі до команди вирішили обійтися без резервістів. Комісія відібрала команду в психологічному плані і в фізичному стані дуже добре. І я сподіваюся, що поки от вже третій збір, в нас команда як одна сім'я. І я сподіваюся, що вона як одна сім'я і виступить в Сіднеї і покаже високі результати. Проводжатиме збірну на ігри нескорених у понеділок. Вже наступного дня українці вирушать до Сіднея. Вадим Ярошенко, Денис Кладов, телеканал Київ. У столиці на базі військового ліцею імені Івана Богуна завершився чемпіонат України з сучасного п'ятиборства. У ньому змагалися щонайменше 200 спортсменів з 5 клубів Києва. До програми турніру входили біг, стрільба, плавання та фехтування. А кульмінацією змагань став турнір з кінного спорту. До конкуру допустили лише 8 атлетів. Вони і вирішували між собою, хто стане чемпіоном Києва та представлятиме його на чемпіонаті України у Харкові наприкінці листопада. Аби потрапити до столичної збірної, потрібно було як мінімум стати призером змагань. Чемпіонами Києва цього року стали Богдан Сорочук та Ірина Кубрак. Витягнув хорошого коня на жеребьовці. Я чесно скажу, що половину всього він зробив сам, так як я ще не такий опитний, і він конь дуже хороший в цьому ділі. До коня я йшла другий. Ну, как видите, девочка закидку сделала, и я стала первой. Ну, каждого по-разному, потому что может даже на последнем препятствии все измениться. Если ты не проехал коня, у тебя ноль, ты автоматом становишься последним. Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 21-й. Будьте з нами.